Судячи з новин, зима цього року також буде з перебоями електроенергії. А це означає, що для кожного з нас зарядні станції знову будуть необхідністю. А що таке зарядні станції? Це, як ви бачите, такі великі, потужні, так би мовити, павербанки, які можуть давати як постійний струм через USB-роз'єми та DC, а також змінний струм через звичні нам розетки, в які ми підключаємо різні прибори, такі як телевізори, ноутбуки, комп'ютери і тому подібне. Тому в сьогоднішньому випуску поговоримо про 5 найпопулярніших моделей зарядних станцій від компанії ZUE. Але у мене на столі ви бачите всього 3, але це тому, що деякі моделі виглядають абсолютно ідентично і між ними відмінність тільки в характеристиках та вазі. Вже судячи по назві цих зарядних станцій, ми можемо зрозуміти їх дві основні характеристики. Це об'єм та потужність. Наприклад, в ZUE є це 300, буде об'єм 300 Вт/год та потужність 300 Вт. Що це означає? Це означає, що, наприклад, 100 ватний телевізор, підключений до цієї зарядної станції, пропрацює приблизно 3 години. А якщо разом з телевізором підключити ще й ноутбук, який, наприклад, буде брати ще 50 Вт, то в сумі це буде вже 150, і з зарядною станцією об'ємом в 300 Вт/год ця зв'язка пропрацює приблизно 2 години. І та ж сама логіка з потужністю. До зарядної станції потужністю в 300 Вт ми можемо підключити в сумі приладів на 300 Вт максимальної потужності. Але в кожній цих станцій є також функція пікового навантаження. Це дає можливість підключити прилади навіть вище, ніж потужність цієї станції. Як правило, це можливість підключити вдвічі більше цієї потужності. Наприклад, зарядна станція потужністю 500 Вт може видавати пікову потужність до 1000 Вт. Тобто вдвічі більше, але обмежений час, як правило, до 5 хвилин, а потім зарядна станція вимикається, щоб не перегрітися. Ну і давайте детальніше оглянемо наші зарядні станції. Почнемо з EC300 та EC500. Нагадаю, вони зовні ідентичні. На лісовій стороні у нас є кольоровий і дуже інформативний LED-дисплей. Тут у нас показано, скільки ще зарядна станція пропрацює при такій потужності, яка задіяна. Тут саме і потужність і указана, також заряд нашої зарядної станції. І ось тут зверху ще показано, які наші роз'єми зараз в активній фазі, які працюють. Тут у нас кнопки керування, які активують або деактивують USB-роз'єми, DC-роз'єм, LED-підсвітка. Вона має декілька режимів. Зараз у нас вимкнений режим тільки в одну сторону. До речі, ця підсвітка дуже мало потребує енергії, при цьому вона досить яскрава. І вона має декілька режимів, давайте вам покажу. Тобто позаду у нас є така сама підсвітка. От, і перемикаючи режими, ми можемо вимкнути їх в дві сторони, або ось такі сигнали. І більш активні сигнали. Або вимкнути повністю. І кнопка активації розеток змінного струму. Активували, можемо підключати. Не користуємось, вимикаємо. Ну і позаду, окрім потужної LED-підсвітки, ми ще маємо ось такий роз'єм прикурювача, який дозволяє нам або заряджати зарядну станцію, або від зарядної станції заряджати інші пристрої. Далі у нас зарядна станція EC600. І з цієї сторони ми маємо такий самий LED-дисплей, просто більш довгий, з такою самою інформативністю. З цієї сторони у нас також є дві розетки. Кнопка вимкнення цих розеток, також підсвічування. Воно не таке потужне, як в цієї зарядної станції, але теж досить корисне. І з іншої сторони у нас також є прикурювач і безліч різних DC, USB роз'ємів. І зарядні станції EC1000 та 1500. Вони також виглядають ідентично. І тут у нас все знаходиться з однієї сторони. Кнопка увімкнення зарядної станції, так само інформативний LED-дисплей, а єдине, що не кольоровий. Також дуже багато різних USB та DC роз'ємів. Прикурювач, розетки. І ще тут є прям дві ручки, тому що ця зарядна станція більша та важча. Ну і хотів би додати, що цими зарядними станціями ми з друзями користуємося ще з минулих блекаутів і можемо рекомендувати їх з власного досвіду користування. Наприклад, ось це моя власна зарядна станція, тут навіть є CD експлуатації, я їздив і на кемпінг і працював вдома тоді, коли це було майже неможливо. І мені навіть не потрібно було підключати якісь сторонні лампи, тому що мені було достатньо ось цих LED-підсвіток навіть з однієї сторони, для того, щоб в кімнаті було достатньо світла, при цьому ця LED-підсвітка майже не розряджає зарядну станцію. Що дуже і дуже прикольно. Всі посилання на ці зарядні станції ви знайдете в описі під цим відео. Не забудьте підписатися, також задавайте свої запитання в коментарях. Ну а з вами був Дмитро.
До зустрічі в наступних епізодах Secure UA.